Ой. Ми добре розмовляємо по-японську. Ага, у нас урок починається, і ми будемо його зараз проходити. はじめまして。 Хаджимаште. Користується при токі при першому знайомстві. Хаджимаште. はじめまして。田中です。 Ось. はじめまして。 Чуете, что щите, ну, и не чувать. はじめまして。 И у нас новые знаки. Хаджиме щите. А маму уже проходили. は、 Давайте пройдемся. Хам. Хам. Ха. Давайте без этого. Ой. は、 Ха. И поглядим, как пишется. Последний раз. Ха. じ、 G. Ну, альбо G, D, Z. Хотя, коли послухати, то можна просто пошути. G, D, Z. G, D, Z. Вот, это так пишется, это глухо. Давайте без этого, давайте на разошит. И поглядим. Так, ну ось, далей. Ме. Дальше гук Е. У японської, ну, как бы, само Е. Ну, але коли послухати, то можна почути як щось на Е подобне, або щось таке уже не Е, але ще не Е. Причому Е не йотоване, а просто як Е. Условие это будет Мец. Это город французский. Здається. Давайте потренуємося. Ме. Ось спочатку это, а потом такие элементы. Давайте без этого. Опа. И попробуем без этого. Ось. Ме. Що? し、 Щі. Альбо сі. І, до речі, в японській мові нема різниці поміж гуками ше і це. І тому щі, сі, ось знову, самі ж японці, ти ж сам немає, коли послухають, і вони кажуть щі і сі. Альбо щось інше, середнє між цим, або, ну, подобне, ось. І тому し、 навіть не обов'язково, що буде щі або сі. て、 Те. Те, як ми пам'ятаємо, вже проходили де, це ось, якби де, но тільки немає ось цих двох рисочок, ось, таких, я тут неправильно писав, просто те. Ось, те. は、 Ха. Ха мы уже прошли. Давайте далее. Вспоминаем. Хаджима ште. Приємно は познайомитися. じめまして。 Ось ха, は、 джі, じ、 ме, ма, ま、し、て、 те. か、 К. Питальна частиця. Використовується в кінці сказа. К. Перетворюється цей сказ у питальний сказ. Тобто у нас стоїть, наприклад, іде сказ. Оповідальний. Я чоловік. Ставимо К. Я чоловік. Питання отримується. І, до речі, коли ось в білоруській мові ми поставимо просто питальник, то у японській мові ставится вот эта частица К. При этом интонация все равно становится пытальной. Мы не кажем монотонно, як роботи. Я человека. Ні, ми кажемо я человека. І ще що ось в той же самой манзе бывает такое, что пишуть К, питання, і ще ставить сам знак питальника. Ну, я чув, що ось використання європейських знаків це якраз таки ось під впливом Європи, європейської традиції. Японці їх часто використовують просто АБД і не завжди можуть використовувати якби правильно. Ну, хоча, може бути, зараз вже і правильно використовують, але такої є, що можуть і неправильно.
Ну, ось приклад сказа. Хаджимаште Танака-сан дес ка. Ось правильно називається. Ви сподар, подарня Танака. Зараз прослухаємо. はじめまして。田中さんですか？ Чуєте, що інтонація питання. Деска, не деска, а деска. Ну, таке питання йде. Приємно знайомиться. はじめまして。 Танака. 田中 Сан, Сан. суфікс, дес, です ка. か？はじめまして。田中さんですか？はじめ、 Ох, так. Ось гэтак. Мы далей за экі да сяброўцы. Лінгвістыцы, экспертка і стваральніца кандзідэкса. Што гэта такое, я не ведаю. Цяперка мы можам урокі. І вось можна паўтараць будзе, калі штось забыліся. Мы заўсёды зможам вярнуцца і паўтарыць. Ну ладно. Так у нас はじめまして。 Так, это наше слово. は Хаджи じ ме め ма まし ши て。 те. はじめまして。 Предназначается господар. Хаджи ме машта はじめま、田 Танака 中 сан さん дес です ка. か？はじめまして。田中さんですか？ Ось питання. А, то, что полтора. Ладно, еще разок. О, і вже все нас приймають. А, тут воно красиво просто. Теперка треба пройтись. Так, у меня есть проход часу. Практиковать. はじめまして、ジョンです。 Так, ми вітаємося. はじめまして。ほ Біль- ほほ Ой, який більбас. Хо-хо. ーです。 Що はじめま забуваєшся? して。ほほほーです。 Ну, і він нам допоможе, Джон нам допоможе. Ми будемо по його нотатках ではあり вчитися. ません。 Опа! І ми граматику протягуємо. Дес, дева, で арімасен. はаりません。 Адмовная форма. І у нас тут кого з'являється. Ну, знову, дева, арімасен це не бить. Це просто адмовна форма. І ось в японському мові самі дієслови, а у тим ліку і не тільки дієслова, але і приметники, і ось це перетворальники, мають два часа. Теперішній будучий час – це один. І минулий час. Ну, насамрэч, теперішній будучий час можна поділити, як зрозуміти, де там будучий, а де теперішній час. Ну, про це не будемо зараз. А яшчэ маюць такую катэгорыю як сцвярджэнне альбо адмаўленне. Напрыклад, des – это сцвярджэнне. Это цяперашні будучым сцвярджэнне. Тут мы кажам «я чалавек». Вось, мы сцвярджаем. А ўжо дева арімасен – это адмаўленне. Мы штось адмаўляем. І, напрыклад, фраза «я не чалавек». Вось гэта тут адмаўленне. Мы адмаўляем, што ну, мы чалавек, я чалавек. Ну, гэта не быць, это, ну, это няправільна. У японскай мове ёсць дзеясловы, якія перакладаюцца як ёсць быць. Іх нават два для жывых і нежывых прадметаў. Калі не памыляюсь, это будзе іру і ару. Іру для жывых, а ару это не для жывых. Ну, это калі я не памыляюся, я могу памыляцца. Ну, ладно. И вот тут сказано, что ха вымовляется как ва. ではありません。わ
дева арімасен. Ну і у нас два знака хірагани. Давайте поглядимо. Ось А. Раз, два, три. І ось тут важливо, каб ось цей трикутник, який я зараз зафарбую, був башний. То бок написання, наприклад, ось таке. Ось гэтак, гэта будзе памылковае. Не, мабуть, хтось і зрозумее. Ну, і японцы могуць зразумець, што вы хацелі мець на увазе. Ну, гэта няправільна пісаць гэтак. Давайте без гэтага паспробуем. А. А. І паглядзім, як пішацца. А. С. Еще раз, два, три. Еще разок. Раз, два, три. Теперь как без гэтага. Раз, два, три. И поглядим, как писать. С. ではありません。 Д. わ Ва. А. あ Ри. り Ма. ま С. せ Н. Дева аримасен. ではありません。 О, выдатно. Я не Мари. Мы кажем Мари マリ и отмовляем. Дева аримасен. ではありません。マリではありません。 Мари. Дева аримасен. はい。 Хай. Так. Час вопроса к слову паразит. Ось. І показує, що це виказує підтвердження, що вас слухають, чим згоду. І ось зараз таке про японську культуру, бізнес-культуру, що при розмовах японці часто кажуть «хай», тобто так, і кивають головою. Але гэта не означає, що вони згодні з партнером і згодні з тим, що він каже на його пропанови. Вони просто показують, що вони його слухають і його почули. Але потім вони будуть думати ще. І думати вони будуть доволі довго. А крім гэтага, в японській культурі не прийнято відмовляти прямо. То мог сказати, ні, ми не згодні, це, буде вельми грубо. І тому вони будуть, як би, так скажем, динамить, ось, назовем это, ігнорувати, ніяк, там, як, намекать то, что яны не хочуць, але каб не яны сказалі, а каб вот этот партнёр суразмоўцы зразумелі. Я адчуль могуць быць складанасці пры перамовах з імі. Але, мабыць, гэта, конечно, дадзена, я кажу пра апісанне 90-е гады і пра 70-80-е, пасля 90-х, каб быў крызіс, японская грамадства змянілася, адбыліся ў іх змены, даволі значныя, злом адбыўся нейкі. І, мабыць, ужо зараз японцы перасталі гэта, і яны ўжо, больш замежнікамі сустракаюцца, і, можа быць, усё ж такі змогуць і сказаць прама, што не згодны. Правда, я гэтага не ведаю. Ось у нас новы знак хірагана. І. Давайте без гэтага. І паглядзім. Тут так усё проста. Хай, Танака. 田中です。 Хай, Танака дэс. はい。はい。 Вось, яшчэ вось чуеце, просто пишется ха-і, но мы не кажем ха-і, мы кажем хай. Вот и кратко узникаем. いいえ。 И не. Себе для... Вось. И тут сказано, что калі двойчы, то это нема за што. Мы штось зрабілі, нам кажуць дзякую, а мы кажем і двойчы кажем і атрымаецца вось такое. Так, і мы уже праходзілі і будем